фронтовий драйв. Танки, тури, все, що попадається в кадр дрона, і знищуємо так. Ми готові стояти тут, скільки треба буде, ми будемо стояти. Наскільки стане сили духу, здоров'я, будемо стояти. Знищимо орків, тому все буде нормально. В основному все робиться на позитив. Тільки на позитиві можна виграти війну і перемогти. Царя їхнього треба, того йобнутого діда, знімати бункерного. Небесна кара. Ця бомба зараз на управлінні. Зараз будемо відправляти її на точку. Як я скидував бомбу, точніше не бомбу, а гранату F1, я замітив рух ворожого БПЛА. Запитав у своїх товаришів, чи вони літають, вони відповіли, що ні. На що я почув команду таранити його. Я взяв і, виходить, він висів чуть нижче, я висів чуть вище. Я опустив камеру, зробив стабілізацію і сів на нього. Їх просто так вже залякали, що вони не вилазять за кордон. Тільки чують звук дрону, то одразу ховаються. Гармати справедливості. Багато стріляємо, ганяємо, володіємо, б'ємо. 4 місяці ми тут. Роботи багато. І ночі, і днем. Ще 24/7. Працюємо, все заради перемоги. Машина хороша в обслуговуванні тоже. Хороша точність, дуже хороша. Удобно місце є для екіпажу і переночувати. Ми тут і живемо, можна сказати. Полюють не без цього, але ми краще за них працюємо. Я відповідаю за заряджання боєприпасів, ствол, їх скорість виконання, щоб можна було поразити ціль швидше. По піхоті, по техніці так. Працюємо ми постійно, так як ми хочемо пошвидше вигнати врага з своєї землі. Ноги екіпажу. Тимчасово покинути вогневу позицію, якщо по нам ведеться обстріл. Раніше до краба я був механіком 2С-19 «Стаєс». Це краб набагато удобніший і маневреніший в керуванні і швидший. Тримайтесь, ми вас захищаємо. Все буде добре. Все буде Україна. До бою готові. Я з 18-го року пройшов за контрактом танкові війська, командира танка. З тих пір, і почала війна, коли то вже виконуємо накази, куди пошлють, куди їдемо. Нормально, держимось і виконуємо задачу, яку нам ставлять. Майже щодня працюємо. Буває там декілька днів, що може не працювати. Якщо з'являється якась легко броньована техніка, там грузовики, і плюс допомагаємо піхоті, якщо більше ворога більше, то, звісно, ми допомагаємо їм. Коли грязь, дощ, то це дуже погано, але приходиться робити. Звісно, краще був би морозчик, то було б краще. Всім бажаю якомога швидше закінчення війни, миру, злагоди. Здоров'я і всього найкращого. Мирного неба над головою і рідної землі під ногами.